Яка нині ситуація в Китаї? З перших вуст почуємо Андрія Дрофи, який там проживає. Андрій, наш колега, теж журналіст, якщо не помиляюсь. Андрію, доброго ранку, раді вас чути. Доброго ранку, радий вас чути і бачити. Ой, і бачити, ми також раді бачити. Давайте трошки поговоримо, я сказала з Китаю, але ви можете трошки уточнити для наших глядачів і для нас, де саме ви знаходитеся? Я живу в Пекіні, ну, понятно, знаю і віжу ситуацію, яка, ну, скажімо так, творюється з коронавірусом везде в Китаї. Тоді розкажіть нам, будь ласка, яка історія нині? До речі, як Пекін зараз? Ми пам'ятаємо, і коли була перша величезна, тільки розпочалася пандемія. Про Пекін було насправді мало інформації, там говорили взагалі невеликий відсоток тих, хто був уражений COVID-19. Як зараз у Пекіні, а потім трошки ще про сам Китай поговоримо. В Пекіні у нас все спокійно. Я знаю, і ви тільки що в ефірі об этом вспоминали, що в провінції Хебей, ну, а для тих, хто не розуміє, де ця провінція знаходиться, це, собственно, Пекін, як провінція і столиця Китаю. Круг Пекіна, провінція Хебей. Главний город провінції Хебей, що Цзячжуан, и, в общем, там и были зафиксированы максимальное вот это количество новых случаев коронавируса. И первое, ну, за последнее время смерть в связи с усложнениями от коронавируса. Касательно цифр, я знаю, что вчера в 12 часов 48 новых случаев именно в Цзячжуане и в провинции Хэбэй. А всего, насколько я знаю из китайских источников, сайтов, зафиксировано 595 новых случаев по состоянию на вчерашний день. Ну, а в Пекине все спокойно касательно этого. Несколько каких-то локальных вспышек было. Я знаю, в гостинице, вот по соседству с моим районом, где я живу, двое человек обнаружили зараженных. И еще один случай прямо в центре города, но не знаю, чем это закончилось. Андрію, наприкінці десь листопада, на початку листопада і от донині в європейських країнах постійно чи то посилюються чинні карантинні обмеження, чи то вводяться нові жорсткі карантини, так, чи просто продовжуються ті заходи, які вже діяли. Як з цим в Китаї от наприкінці року, чи посилювали там карантин? Ну, карантин у нас такой локдаун, как вы это называете, жесткое ограничение по выходу из дома, из компаундов был и держался около месяцев, ну, 3-4, 3,5. Это поначалу с января по март, я уже даже не помню. А потом все ослабло, и, в общем-то, о карантине как о таковом мы уже давно не слышали. Мы только, ну, обязательно сверяем свои геолокации, обязательно нужно представить, ну, там, своему работодателю или какому-то официальному представительству, да даже и в магазинах, иногда в супермаркетах, где ты последние 14 дней находился, где пребывал. Ну и, конечно, Healthy Kit – это такой код здоровья, который обязательно и сейчас нужно представить в любом публичном месте. Ну, а касательно карантина – нет. Это слово пока мы забыли, и я надеюсь, не скоро о нем услышим вновь. Андрій, ще одне питання, до речі, дуже цікаво з вами спілкуватися, навіть не хочеться відпускати. Дивіться, а щодо вакцинації, як цей процес проходить нині в Китаї? А я об этом ничего не знаю. К сожалению, вот я слушал тоже ваши новости, что главы держав каких-то вакцинируются. Не знаю. В Китае я об этом не слышу ничего. Нас не просят, не заставляют, не говорят об этом. Ну, я не знаю, первого сейчас человека в Китае. Возможно, где-то это и происходит. Ну, там, из
жителями Китая, там, настоящими китайцами. Но массово об этом я ничего не слышал. Дякуємо вам, Андрій Дрофа. Нині проживаю в Китаї, самого Пекіну. Величезна дяка, що долучилися до прямого ефіру. Я просто обожнюю, коли до нас долучаються такі гості. Ну, гості, незважаючи на те, що їх немає в нашій студії. Тому що, бачите, от парадокс. Китайська вакцина є, да? Ну, третя фаза ще не пройдена. Але в Китаї, я думаю, що Андрій, так як саме, як і журналіст, теж все спостежить за інформацією, ну, читає, дивиться. І якщо про це... Хоча б трошки говорили, він би це почув, я про це маю на увазі. Тут виходить, ніхто не говорить. Ну, він цікаво, до речі. Це теж ну, цікаво, згадав Андрій цю систему Healthy Code, теж, яка існує в Китаї. Я зараз боюсь помилитися, оскільки давно читав матеріал. Можливо, щось змінилося, але суть така, що влада Китаю збирає дуже багато даних про, про користувачів, зокрема, мобільних мереж. Я маю на увазі їх геолокацію, їх потенційні контакти і так далі. От Андрій сказав, треба пред'явити Healthy Code, там їх було... На початку, принаймні, ще весною треба було розпитати, ну, можливо, наступного разу. Їх було три: зелений, жовтий і червоний. От коли ти заходиш в якесь публічне місце, то на основі цих даних про твоє перебування, про твої останні контакти, про твої поїздки, система генерує тобі код конкретного кольору. І таким чином тебе можуть не впустити. І для кожного там, ну, не впустити в громадське місце, і для кожного цього коду є спеціальні інструкції і спеціальний там порядок дій на випадок, наприклад, якщо твій код з зеленого став жовтим або жовтого червоним. І правозахисники, до речі, дискутували з приводу того, наскільки це співставляється з захистом прав людей, але бачимо, очевидно, враховуючи, що Китай не посилював карантин і нині, в принципі, повернувся до нормального життя, така система все ж таки дає плоди, але має як свої плюси, так і очевидні мінуси.